Мир вашому дому. Сьогодні, так як я попередньо обіцяв, поговоримо про цукровий діабет другого типу. Якимось чином, чи то випадково чимось хворіли, здавали аналізи в поліклініці, у вас виявили цукор, чи пішли туди ціленаправленно по ознаках, які у вас викликали підозру на цукровий діабет. Це спрага постійна, це часте сечовипускання. Нема різниці. У вас виявили підвищений рівень цукру. Ви записуєтесь до ендокринолога. Потім з ним спілкуєтесь. Він обов'язково розпитає про вас спосіб життя, про динаміку, яка у вас в житті. Ну і багато. Це буде розмова, і на результаті цієї розмови і результату, наскільки у вас збільшений цукор, якщо він буде, скажімо, збільшений, там буде цукор 10, там, 12 мілімоль, він назначить вам лікування. Як правило, якщо низький цукор, то це може бути дієта, збільшення фізичних навантажень. Якщо це вже, так як я сказав, 10-12 мілімоль, ну тоді, можливо, і зразу вам буде призначено таблетовані засоби, які компенсують недостаток роботи інсуліну. І ось тепер вернемося до таблеток. Що ж це таке? Всі вони, як правило, понад 90% це похідні сульфанілсечовини. Що ж це за речовина така, сульфанілсечовина? Це гербіцид. Яка його дія? Він застосовується при веденні інтенсивного сільського господарства для знищення певного виду бур'янів. І ще як паралельно має такі, так звані в лапках лікувальні властивості, тобто компенсує цукор. Ну, якщо це гербіцид, і якщо він діє якимось чином на бур'яни, то він і діє на людину. А заважає він біосинтезу ДНК, пригнічуючи утворення деяких амінокислот. І порушується при тому мітоз, тобто ділення клітин. В загальному якби розмноження клітин. Тому що на протязі цього життя одні клітини відмирають, інші розмножуються шляхом ділення. Так воно відбувається в нормальному стані. Крім того, ці таблетки сульфанілсечовини, вони перенавантажують здатність бета-клітин продукування. Тобто в нормальному стані бета-клітина здатна продукувати певну кількість інсуліну. Ці таблетки змушують її працювати понад норму. При цьому ніякого мітозу, тобто ділення, відбуватися не може. З часом клітини відмирають, інші не утворюються. У вас бета-клітин стає все менше, менше і менше. В кінці кінців, закономірний результат, ви перейдете на екзогенний інсулін. Це є обов'язково. Просто період якогось часу. Одного це може бути кілька місяців, другого може бути кілька років, але все одно кінець він однаковий. Ви скажете, чи запитаєте, якась альтернатива ж повинна бути? Так, альтернатива є. Не було альтернативи, не було б цієї нашої з вами розмови. У нас є продукт. При виявленні збільшеного вмісту цукру в крові, його необхідно вживати, тому що більше можливо, ви ще десь чули якісь альтернативи, ще й інші, але я говорю за своє. Його потрібно приймати і 10 днів приймати. І результат
можна очікувати від 2 днів до 30 днів, 30 днів максимум. Тобто ви приймаєте 10 днів препарат, якщо за 10 днів у вас не прийшов цукор до норми, ви не приймаєте препарат, все рівно ще починає, він ще діє аж до 30 днів. І все, і вуаля, цукор буде в нормі. Це буде десь в 80% ймовірність. 20% я про них потім ще окремо розкажу. Це буде практично 80% випадків буде нормалізація цукру. Наскільки нормалізація цукру? Від півроку і до 5 років, може і більше. Бажано, як з профілактичною метою, пропивати наш продукт раз в півроку. Ну, якщо немає на то бажання і, може, там якісь інші обставини, то не треба. Підвищиться через деякий час, ну, тобто, може, рік, там, знову підвищиться рівень цукру, знову проб'єте, і знову та сама історія, нічого не міняється. І так можна і аж до кінця днів. Все класно, все нормально, все дуже добре. Є одне але. Але це питання довіри. Довіри до мене, довіри до моїх слів. Це важливе питання. Дуже важливе питання. Навіть якби я перед вами затанцював, то від цього довіри не збільшиться. І скільки б я зараз не говорив, не розказував вам, не впевнював вас, там, не робив якісь паси там руками, чи що, нічого не зміниться. Довіри як такої не буде. Буде в одиниць. Але такої масової довіри не буде. Ну, я б сказав би, на жаль, але, напевно, це невдале слово. І тому ми створюємо цю площадку. Тепер, як приймається препарат? Препарат, він в капсулах, в баночці 40 капсул, розраховано на 5 днів прийому. Вранці 4 капсули, вечором 4 капсули. І так, на протязі 10 днів. Тобто потрібно 2 баночки. І тепер, вертаючись до питання довіри, ми створюємо цю площадку для того, щоб ви можливість мали перевірити мої твердження. Тобто, я буду просити всіх людей, які скористуються препаратом, всіх, без виключення. Якщо навіть там буде негативна якась динаміка, все рівно вони повинні бути описані. І ми з загального, ось цього загального розуміння, ми зможемо сформулювати свою думку щодо нього. Ну, якось так, інакше ніяк не вийде. Тобто, не вийде ніяк інакше. Все це буде на площадці зафіксовано, будуть телефони, будуть конкретні фізичні люди. І потім, коли ми наберемо певну кількість позитивних результатів, от тоді ви мені і повірите. Тоді в мене буде авторитет. У вас до мене поміняється, буде зовсім друге відношення. Ще одне. Ось хочу повернутися до таблеток похідних сульфонів сечовини. І якщо ви вже приймаєте таблетки, там застосування, теж препарат можна застосовувати, але там працює зовсім інший механізм. Тобто зменшення цукру в крові очікувати не варто. Там вже йде зовсім інша пропорція, але його можна приймати раз в півроку для попередження виникнення ускладнень. По ускладненнях буде, а особливо буде розбиратися синдром діабетичної стопи, трофічні виразки, і там ще деякі нейропатія. Буде в додатковому, я розкажу в додатковому ролику, який знімемо, я більше розкажу. Але тут про це, що говоримо. По ускладненнях буде, а особливо буде
розбиратися синдром діабетичної стопи, трофічні виразки, ну і там ще деякі нейропатія. В будь-якому випадку, вірите мені чи не вірите, я вам дуже пропоную замінити, навіть замінити, якщо у вас немає можливості якось в деякий момент долучитися до цього продукту, який я вам пропоную, краще вже трошки там, скажімо, підколоти якусь мінімальну кількість інсуліну. Таблетками цими користуватися, це вбивати себе. Так ось, то ще раз повторююсь, по результатам цієї роботи нашої на цій площадці буде збільшення нашого з вами контакту і збільшення, вийдемо на якийсь рівень довіри. Тепер я ще одне, я пообіцяв вам, це перед закінченням, стосовно цих 20%. Цукровий діабет другого типу може працювати паралельно і першого типу. То для того, щоб виключити перший тип, необхідно зробити аналіз на С-пептид, тобто на кількість бета-клітин, які присутні в організмі. Особливо це яким же там за 40 років людям. І тоді, якщо, виходячи з цього, якщо кількість бета-клітин достатня для підтримування стану нормального організму, тоді збільшується, не хочеться, хоча б збрехати не хочеться, десь до 90%. Тобто, з 10 чоловік нормалізація цукру при відсутності як супутнього цукрового діабету першого типу, я обіцяю 9 чоловік нормалізації. Отак по цукровому діабету коротко і усе. В подальшому ми будемо спілкуватися на площадці. У вас будуть запитання, я буду намагатися відповідати колись в письмовому вигляді. Можливо, якісь будуть зустрічі, може бути якісь дебати будуть. В процесі ми будемо працювати в цьому питанні. Я нікуди не діваюся, я. А тому дякую вам.